Баскетбольний клуб «Хімік» з міста Южне здобув четверту перемогу в останніх 5 матчах. До плей-офф команда Віталія Степанівського підходить у хорошій формі, без травмованих і у переможному настрої. Напередодні южненці здобули важливу виїзну перемогу над черкаськими «Мавпами» 91-82. У цьому сезоні у «Хіміка» були неприємні асоціації від виїзду в місто на Дніпрі, поразка в майже виграному матчі регулярного чемпіонату і виліт з Кубка України в 1/4 фіналу. Неприємній серії настав кінець. Вирішальною у грі стала друга чверть, яку гості виграли 29-16. «Хімік» пішов у відрив і зберіг перевагу до фінальної сирени. Найкращими у южненців традиційно стали Тайрел Нельсон і Льюіс Саліван, які на двох набрали 45 очок. Відзначимо також 15 очок від Андрія Войноловича та 10 результативних передач від Віталія Зотова. Поки що «Хімік» розташовується на 7-му місці в таблиці, але може піднятися ще на 6-ту сходинку. Останню гру чемпіонату команда Віталія Степанівського проведе вдома проти аутсайдера турніру БК «Одеса». Я никогда не смотрел вообще, да, даже тот сезон, когда мы стали чемпионами, тоже думали, как будет, чтобы занять первое место в регулярке, не получилось, но стали чемпионами, поэтому мы всегда на максимум, делаем все на максимум, а я же говорю, уже повторюсь, как закончится регулярный сезон, мы увидим, кто на каком месте, кто на кого попадает, вот, и никогда не выбираем соперника.